В Криму відбулася унікальна подія. Вперше в історії людства, коли приватною ракетою було знищено підводний човен. Окрім, ну це так, це лірика, це просто прекрасно. Ми розуміємо, що всі прекрасні явища, такі от, які набувають прекрасних естетичних форм, там найбільша, рекордна кількість здохлих генералів там на протязі певного проміжку бойових дій. Вперше знищений от, там флагман флота. Вперше знищена підводна лодка криватою ракетою. Це якби такі красиві явища, які дозволяють нам от зачепитися думкою за якісь такі от рубежі і смислових змін цієї війни. А за цим же стоять якби просто системні процеси явища. От що ми розуміємо? Якщо Чорноморському флоту прилітає по доках ремонтних і по підводних лодках, там де ПВО просто греблюгати, то ну це геноцид російської армії. Це очевидно, що буде далі. Якщо прилітає от С-400 «Тріумф», да, дорогоцінний комплекс, який, до речі, я цього не знав раніше, я поспілкувався з хлопцями з ППО, виявляється, «Тріумф», вони мають збивати там летючі цілі там на висоті до там 50 метрів там над водою, чи навіть там 30. Тобто, в принципі, цей комплекс, на відміну від С-300, С-400, мав навіть бити по безпілотниках, по малих. Тут це мала бути небезпечна система, але її вже нема. А тут же ж цікавий ще підтекст. В Криму зникають ППО, і вже не вперше за останніх місяця півтора. Зникають підводні човни, зникають десантні кораблі. Як в доках ремонтних, так і просто в морці. Статистика, думаю, тут оманили. Вони писали, що Чорноморський флот нараховує 15 десантних кораблів, уже 13. І виявляється, один з них був в ремонті, і ми не знаємо, скільки ще в ремонті, що буде. І це підводить до тої чарівної думки, що коли вони хотіли би тікати, от там на надувних таких качечках, там на оцьому їм, кстати, до речі, з ними якісь там будуть ці кавказці по-любому битися. Руські солдати, коли хочуть тікати на цих надувних бананах, на водний мотоцикл. Я впевнений, їм кавказці, ні, куди став, це все для українських туристів, на цьому українські ВСУшники будуть плавати, а дай руські десантники, то ні, мені потрібно в Ростов. І човників вже теж менше. Тобто, якщо не буде моста, не буде сухопутного сполучення, це от всі події Запоріжжя, то вже зараз і човників не буде. Тому що, в принципі, човниками не доставляють переважно от такі серйозні вантажі вибухівки. Я думаю, ППО так само возили там човниками. А човників вже може і не бути. Тому що ну зараз поки що там 13. Ну це статистика, я думаю, може там трошки відрізняється реально від того, що там Вікіпедія пише. Але ж це ж, так би мовити, ми ще не починали. І оце дуже цікаво, прикметно, що ураження човників, я думаю, це якраз йдеться до того, що буде потім, коли не буде інших засобів, окрім морькам, що стягнуть. ПВО нема, все розбивається. І дивіться, в чому іронія долі. Москву зараз сторожать на таких прикольних бетонних подставках. Ну, там зробили такі бетонні ці пліти на ухвали, на них ставлять комплекси ППО. Ну, комплекси ППО стоять на арктичних тягачах і в камуфляжі арктичному. Тому що це, наскільки я розумію, 80-та арктична дивізія, чи бригада, в якої були підвищені зарплати, і вони мали там за Руською Арктику там воювати там, не знаю, там з Канадою, з Америкою там і так далі, з Норвегії. Но Руська Арктика прийшла в Москву, таке, так би мовити, похолодання. І от вони, наприклад, зараз позбавляться свого ППО в Криму. І вони захочуть уже думати, чорт уже з тою Москвою, давайте всі от арктичні тягачі на Крим. А як їх туди завести? Оце ж дуже цікаве питання, за що іде змагання зараз на цій війні? Перерізання сполучення і логістики.